Інсульт дедалі молодшає. Якщо раніше до лікарні з крововиливами потрапляли пацієнти 60+, то зараз є навіть молоді люди по 20 років, кажуть медики. І причиною цьому називають стрес. Чи можна вберегтися від інсульту і як розпізнати його перші симптоми, розкаже Христина Гашенко. В реабілітаційній залі лікарні Святого Пантелеймона відновлюються після інсульту троє пацієнтів. Один із них – 51-річний доброволець Юрій Тимуш. Крововилив у нього стався в червні під час служби на фронті. Наряд об'єкта, охорона об'єкта. І почав я відчувати, що оніміння лівої частини лиця і затерпла ліва рука. А відняло праву руку і праву ногу. Рука впала, нога впала. От тоді я зрозумів, що проблема. Оніміння обличчя та руки відчула також 78-річна Стелла Микитівна. І все нормально, великого тиску не було. Знаєте? Тут невідомо як. Раз і так сказати, вискочив той інсульт. У 80% випадків, кажуть медики, першими симптомами інсульту є саме оніміння обличчя та порушення мови, а ще можливий раптовий сильний головний біль. Тому з першою підозрою на крововилив варто чим швидше викликати швидку. Чим раніше пацієнт приїде, тим більше пацієнтів ми зможемо прооперувати і тим кращі результати. Кожну хвилину гине кілька мільйонів нервових клітин при інсульті. Тобто час дуже важливий. Після лікування необхідна реабілітація. У стаціонарі відновлення триває 2-3 тижні. Далі пацієнти виконують фізичні вправи вдома. Усе залежить від наслідків інсульту, пояснюють терапевти. Інсульт він дає ускладнення на ходьбу, на рухи верхніх кінцівках, взагалі порушення і обслуговування себе в домашніх умовах. Тому це дуже важливо для пацієнтів пристосуватися до навколишнього середовища і середовища в домашніх умовах. Цукровий діабет, вроджені вади серця, підвищений тиск та стреси – найпоширеніші причини виникнення крововиливів у мозок. Інсульт постійно стає більш молодим, тому що так само підвищується кількість людей молодшого віку, які мають гіпертонічну хворобу. От і цукровий діабет, значно більша частина пацієнтів поступає у віці до 60 років і до 50, і навіть є пацієнти від 18 до 20, до 30 років. Минулого року в Україні на інсульт захворіли більш як 96 тисяч людей. Львівщина на 4-му місці після Києва, Дніпра та Харкова. Щоб зменшити ризик виникнення крововиливу в мозок, лікарі радять проходити раз на рік медобстеження. Профілактика інсульту полягає в тому, що потрібно знати свої середні показники артеріального тиску, ліпідограми, мається на увазі холестерин, тригліцериди та інші, рівень цукру, вести здоровий спосіб життя, боротися з гіподинамією, з ожирінням. А головне – менше нервувати, кажуть лікарі, бо саме стреси під час Великої війни стали однією з найпоширеніших причин виникнення хвороб. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».